Згода на секс, розписки для інтимних відносин та інші матеріали активно ширяться інтернетом. 11 січня в Україні вступили у силу зміни до Кримінального кодексу України. Поняття зґвалтування та сексуальне насилля отримали нове трактування. Щодо отримання будь-яких розписок, письмових погоджень, нотаріально посвідчених погоджень перед вступом до статевого акту, можу з певністю говорити, що це є нісенітниця, оскільки даний документ ніякої юридичної ролі при кваліфікації відповідного злочину мати не буде, оскільки презумпція невинуватості в Кримінальному кодексі наразі залишається. Якщо ви бажаєте вступити у сексуальні відносини, то маєте отримати чітке «так». Якщо згоди ви не отримали або партнер просто промовчав, ваші дії можна розцінювати як сексуальне насилля. Про згоду на секс на прикладі чаювання розповідає мультфільм, який створили у Британії у 2015 році. Людина не зобов'язана пити ваш чай, навіть якщо ви старалися, заварювали. І дійсно, ви ж не будете заливати чаю людину, яка цього не хоче або навіть спить. Якщо хтось погодився випити чай у вас вдома в суботу, він зовсім не обов'язково хотітиме від вас чаю щодня. Людина не бажатиме, щоб ви з'являлися до неї додому і робили чай, змушуючи його пити, лише тому, що минулого тижня вона хотіла чаю. І не хоче прокидатися від того, що ви заливаєте в неї цей чай, зі словами «ти ж хотіла чаю вночі». Україна стала 11-ю країною у світі, яка внесла відповідні зміни до законодавства. Як зазначають правоохоронці, нове трактування дає можливість реагувати на більшу кількість випадків сексуального насильства. У Кременчуці за останній рік зареєстровано одну заяву про зґвалтування. Відносно дівчини було скоєно зґвалтування в районі нашої набережної. На сьогодні ця справа направлена до суду. Зрозуміло, що як в злочинах і про зґвалтування, і про сексуальне насильство будуть прийматися до уваги всі фактори. Досліджується добровільна, недобровільна згода, була ли ця згода. Раніше, згідно із законом, аби довести факт зґвалтування, мали бути певні ознаки – синці, садна, біологічний матеріал. Відтепер правопорушенням вважається статевий акт без згоди. Та жінкам не варто цим маніпулювати і заявляти про зґвалтування, якого на справі не було. Якщо в процесі досудового розгляду потерпіла все-таки осознає, визнає, що да, дійсно факту зґвалтування не було, була добровільна згода, то примирення може відбутися тільки за її згодою. В такому випадку правоохоронні органи зобов'язані закрити провадження, подане на підставі заяви потерпілої про зґвалтування, та порушити карне провадження відносно самої потерпілої за завідомо неправдиві свідчення, відповідальність за котре передбачена статтею 383 Кримінального кодексу України. Наскільки дієвими будуть ці зміни, покаже час. Для того має відбутися кілька судових справ. І тоді вже механізм доведення та покарання за сексуальне насилля буде налагодженим. Ірина Серегова, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.